Привіт. Так, ми до вас знову приїхали. Ага, ви з України, так? Да, ми з України. Москалятії, ні? Ні. Паляниця, полуниця, залізниця. Все перевірено, добре, все. Добре, українці, супер. Стартера. Такі тюльпанчики. Це невеличка екскурсія. Які хоч тюльпани. Які хоч. Які гарненькі. Цілий рядочок пішов. І йдуть ті тюльпани аж до самого лісу. Які хоч різноманітні. Ну, як бачите, знову ми Івана Михайловича Доскоча в гостях. Тут такий дизайн, ландшафт, тюльпанчики. Просто красота. І Жук-Оленкін, які гарні тюльпанчики. Клеусний парк уже виставлений, робота пішла. Робота пішла. Нацвітають яблуні. Затінку під лісом. А дивіться, таке питання. Мене тоді не прийняли десь 14 штук. Ну я знайшов причину. Бач, з митком, да. Знайшов причину. Я вкинув туди матку. Але питання, чого вони тоді прийняли 30, скільки там? Бо вони були привиті. В мисочку. Вони були в мисочку привиті і вони прийняли. Угу. Ще питання таке буде цікаве. Ага, гарненький розпліт. От дивіться, багато дуже купляють неплітки. Ну неплітку я знаю, чим раніше, тим краще її. Підсадить, тоді і прийом буде хороший. От, а от ці, що, наприклад, не плітки, поки прийдуть троє-четверо суток, її ще матководний може і відправить не в ту сутку, а коли йому зручніше. О, який гарний розпліт. Угу. Шукаємо Вільченку зараз, звідси. Це буде тяжко зараз знайти, бо вона вже здоровенна, бачите, вже відпухся. Прийом не плідок, то є, будемо казати, майстерність. Да, це. Теоретично треба знати добре. Це саме краще не плідок, то вже з меду. Мед, мед, да, видно. Пішов. Так, треба знімати її, значить, зараз нього. Приймаю, от у Польщі 90% маток, що продається, то все не плітки. Угу. А приймають їх тільки на безрозплідні
від водки, щоб там не було. Ви скільки? Два підмайте, да? А що ти мені поможеш? Безрозплодні відводочки садяться і тоді витримується все добре. Угу. Ну, створюються такі умови, щоб вона не могла. Ліше. Ну, немало що, треба її змусити. Ну. Дай такі умови створити, щоб вона, ну... Та, вона і не було іншого варіанту, мусить прийняти те, що їй дають і все. Да, так, як ото роблять трутовок, витрушують. А це затрачається час. Да. Час і немає 100% гарантії, скажімо так. Немає гарантії, але, бачиш, через це, зато якщо є матеріал, якщо вже людина замовила, от по Польщі, людина замовила в розпліднику матку, значить вона впевнена, що ця матка хороша. Я їх так розширив, щоб вони мені не роїлися. Угу. Маю тут взяти личинку. Це ще не потягнута, там, мабуть, не буде. Ну як, потягнули, но... Ну, якщо буде, то тільки яйце. Ну, ще тільки-тільки відбудовують. Тільки-тільки відбудовують. Боже, може аж саме не прийдеться лізти. Ми тоді назад їдемо, всі такі задоволені цими тюльпанчиками, цими бесідами. Да я їду, кажу, якось би отак би взяти да, якогось шашлика, да приїхати, щоб в свято, да посидіти у вас тут на природі, да і привитися, і поговорити. Всі підтримали, да. А як до діла приїхав на пасіку, і все по тому кінчилось. Ну що, треба лізти вниз? Ця хуляра. Зайшов в рій на 16 дедановських рамок. Зайшов в вулик. Знайшов дві матки. 16 рамок рій? То збірний. Я теж так думаю, бо це, ну, на даний момент це просто сім'я. Да. І дві, ну тепер тоді вже виходить відповідь, я вже теж догадався. І я знайшов дві матки. Одна більша, друга менша. Я так зрозумів, що одна не плідна, друга плідна. Ні, не обов'язково. І оце поїхав, я їм поставив 145, пів-145 нуклеусні рамки, поставив рішотку, відгородив, зробив проходи, і одна знизу, друга зверху, літки в різні сторони, думаю, може буде облітатися, приїжджаю, і там яйця. Ну, обидві плідні. Це просто два з якихось двох уликів рванули. Рої, і вони зібралися, є таке. Ага, бо я як почав доставати, я аж не повірив. Пасіка запущена, коли не доглянута, то рої виходять і вони сідають разом. Ага. Бо я думав, що одна не плідна, одна плідна. Все. У тебе двохматична сім'я тепер вийшла. Тепер, да, але ну, вона донор, вона довго не буде. Вона там без разу. Ну, треба обробити від кліща. Все, Віталік з Харківщини. Слобожанщини. Слобожанщини. Так правильно. По деяким обставинам, всі знають, він поки що Івана Михайловича. Так, ще один новий так, матеріал. Так, це матеріал, який ми використовуємо, він не як, не є новий, він же в нас є роки 4. Я маю на увазі мені в прививку. А, для тебе прививку. Ми його вже роки 4 маємо, цей матеріал. На слуху я дуже чув про нього. Від пана Матлока, то поляк, який живе в Німеччині. Нам добре з ним працювати, бо я німецьку не знаю добре, а він знає добре польську і я польську. Ми добре розуміємося. І тому він матеріал використовує дуже споріднений з нашою карпатською бджолою. І ще він цікавий, що він... Відкритий. На спліт бачу. Так, якраз ми звідси злочинку тобі візьмемо, щоб краще. Ага. І що він має швидкий старт.
Він так якби комбінація. Це я переб'ю вас, вибачаюся. Це в наших краях дуже позитивно, тому що у нас є ранні пилконоси, медоноси, і нам бджола якраз така й потрібна. Ну, так, якраз ми її зробили перший рік, ми її вона пройшла випробування у нас. Другий рік вона показала відмінні результати по Україні. Ми зробили комбінації на його матку на Карпатці. На Карпатку 915. В інтернеті писали про них там. Народ дуже відгукується, дуже добре. Потужні медисті. Тут, і от Чечня там були відео, білорусів були відео. І ми пішли цим напрямком. Оце крос-комбінація Хіндерхофера на Карпатку. Дає відмінний результат по медозбору, по розвитку. Вон, бачите, скільки вже бджоли тут. І сім'ї сильні, саме основне, що великі сім'ї вона наганяє. Вона, в неї три корпуса, 12 рамочних, це норма. Угу. Так, ну що, давайте от можемо прививатися звідси. Тут є з чого. Угу. Можемо тобі, так як тобі небагато їх треба, то тут можемо на місці. На місці привитися. Ну. Ну, ексклюзивно. Іван Михайлович предложив свою допомогу не тільки з цим, з матеріалом, а ще й рукою, так сказати. Так. Бо ми того разу приїжджали, то накинулися як на борщ, на ту прививку. Ні, то без проблем, я можу дати тобі сам, можеш прививатися тут. Я думаю, що і Ігор же ж теж хотів якогось, і того, і того. Ну я йому дам зараз, вони там зроблять прививки, то я дамо їм цей вон, хай прививається. А ми що ж будемо чекати, як ми вже відкрили. Я, аби було, хватило чим розслатитися. Михайлович, він вас камерою взяв. Ні, я просто думаю, ну вже відкрив, то вже думаю, хай. Накидуємо, зараз тобі віддам, будеш прививати, а ми підемо далі. Скверно словиш. Ну. Уж мав гріх. А це що? Це Хіндерхофен. Да? Так, 622 лінія. Лінія. Яка веде свій початок від Зінгера. Щоб собі також собі уявляти. Я уявляю, у мене була, у мене в тому році пропала. А це от бомба. І тут от цікаво, що тут є мед. Все. Mm-hmm. І он який розплод. Зараз покажу. Якби не мед, красота, просто красота. Ні, якщо б вона отако мала розплід повністю, да. Я б її вибракував. Ага. Така не потрібна. Потрібна така, яка має, як тобі сказати? Щоб біля гнізда був. В кожній рамці має бути запас. Угу. Подивися. Яйця там всередині. По краям мед він блистить. Так, всюди. Любу рамочку беремо, от беремо саму. Але розплода, я кажу, валять вони розпліди, як теж як сумасшедші. У мене були, то просто да, і блистить все. То ще в нас зерку нема? Да, і моцні, і холодно, вітер, спокійні. І плюс до того, що я хотів сказати, що моцні, але мед несуть. Не так, як там, що все в розплод, все в розплод. Тобто от карніка, але вона. Тут молочка. Це вже молоде, це стара вже. Дивлюся, з чого тобі личинку. А от тут є личинку взяти, бачиш? Угу. По краю. То давайте ми її заберемо. Ну давай, беремо.
А отак Іван Михайлович відпочиває. Та я да, дивлюся, такі різноманіття тюльпанів, що просто кошмар. Екопасіка. І от грибочки у нас ростуть. Не знаю, не, точно не скажу, я тут не сильний в цих грибах. Чи строчок, чи смерчок. Про цю сім'ю? Да, про цю сім'ю пару слів. Значить, то матеріал одержаний від Карла Пернера. Коли тільки почали займатися оцею новою групою Варроа Толеранс. Uh-huh. Отут от, ЕДВТ. Бачиш, оце uh-huh. нова група. От, вона до мене приїхала у 20-му році, 67-ма матка. І після того, як у нас була зустріч з Карлом, я кажу, вони класні, кліща вони ніби трохи чистять, але ж вони меду мало носять. А він uh-huh. каже, меду ну, навчимо її носити. Головне, щоб вони вчилися кліща викидати. І от то вже відпрацьована сім'я, яку вже навчили носити мед. Uh-huh. Вже, бачиш, я вже ротацію зробив, я вже надставку кинув вниз. Uh-huh. Вона мені тут не потрібна була. А сюди підняв, бо прививки зараз будемо робити. Нам треба ну, да, да. цей матеріал. От вони від цього... А пергою не занесуть вниз? Воно, вроді, і добре. Що, нам пергою треба? Та. Та й занесуть. Вони вже її хочуть робити тиху заміну. От, бачиш? Угу. А ви не ну, дивитесь, чи є там... 20-го року. Тут я не дивуюся, що вони її хочуть вже замінити. Ну що дивитися? Там ще нічого нема. Ну, що в активному рості, ще отут труд не тягнуть, знаєш. От, теж мені один був написав, ну, не іменно про мої матки, бо я знаю людей, записую, які брали, не брали. От, каже, ці ваші матки породісті, вони довго не живуть. Ні. Та я хочу, ну, я ж... Я хочу просто сам собі так подумав, про що він говорить. Це він купив просто матку, яка погано або облетілася, або була погано виведена. І того її ведуть заміну. Її міняють, бо транспортування маток, от з практики ми вже знаємо, що от саме пересилання маток викликає бажання бджіл їх замінити. Там стрес відбувається, матка поки угу. їде, поки її перевозять, все, вона вже готується до заміни. Або вони її вже міняють. Я вже бачу, що вони вже ставлять маточники тихої заміни. Ну, там матці вже третій рік. Я вас якусь брав в пернерівський, ну, просто F1. І, ну, залишок мені стільки не треба було, теж знайомомусь дав. Ну, як дав? Купив. Купив. Да, то, ну, не пам'ятаю, що там за лінія була, я там на Трутневі став сім'ї, а він то каже, брав десь і у Львові, і це каже, а оцей пернер, каже, по меду в червні, він каже, саме-саме всіх взув. Не знаю, не пам'ятаю, який. От, але... Ну, медові вони. Ми вже Павло Кулінець колись познайомив у нас з Карлом Пернером, і ми з ним працюємо з 15-го року. Постійно щось привозимо, щось постійно. Ну, по дві, по три матки. Угу. Вон, бачу, вона вже з медом. З медом і пирога трохи, ну. Да. Щось я хотів її подивитися, чи вона ще є, чи її вже нема. Бо бачу, ставлять маточники заміни. Угу. Ні, ну вони, не знаю, вони, в принципі, навесні, якби, контрольні такі роблять. Ні, вони це вже, я бачу, що це вже маточники заміни. А, це вже заміни. Такі, як... Вже її тут може не бути. Вже її може і не бути. А відкритий не попадався? Це ти ще встигнеш взяти останні личинки від цієї матки, оригінальної. Угу. Далі вже будуть її дочки. Ну, дочки часом кращі за маму. Угу.
Да, я от її знаю. Бджола спокійна. Бачу. Бджола дуже спокійна. Тут навіть мови нема. Як це люблять таку? Да. Так, нема тут вже матки. Нема, вже є моточники. Ну а моточники ж ви казали ніби без молочка? Ні, вже з молоком. З молоком, да. Вже є тут з молоком. Вже з молоком. Ага, видно, що довше такі трохи. І отут во стоїть, його бачу з молоком. Угу. Там якісь теж є. То ні. То ні. А от тут є, тут є, тут є. Угу. Вже все. Вже мої є тут. І з цієї сторони вон два тільки, чи повні, чи не повні. Ні, тут пусті. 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 Але відкритий ще є, так? Да? Що вроді би є, бачу тут є ще. Такі от сім'ї.